Вітаю вас в ефірі «Тема дня». З 1 квітня МОЗ України планує повністю припинити фінансування пацієнтів за червоним списком, тобто тих, які не уклали декларації з сімейними лікарями. Стосовно цього пропоную послухати зараз коментар Уляни Супрун. Від самого початку ми казали, що будемо оплачувати послуги через Національну службу здоров'я для пацієнтів, які підписали декларації. Це є обов'язок пацієнта, щоб мати свого лікаря, і держава буде платити тому лікарю, щоб піклуватися за тим пацієнтом. Від 1 квітня вже не буде оплата за так званий червоний список. Це є ті пацієнти, які ще не підписали декларацію із сімейним лікарем. Як є невідкладний стан, всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось таке звичайне, то вони мають знайти свого лікаря і підписати декларацію зі своїм лікарем. Отож, сьогодні про це більш детально говоримо із нашим гостем. Це Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Вас вітаю. Доброго дня. Отже, розкажіть, будь ласка, стосовно кого і якої кількості наших мешканців області стосується припинення фінансування? На сьогоднішній день ми отримуємо кошти за двома списками. Тобто є червоний список, це люди, які не отримали, які не підписали декларацію сімейним лікарем. Це 120 гривень на одного жителя. І зелений список – це 370 гривень. Це люди, які підписали декларацію сімейним лікарем. З 1 квітня припиняється фінансування по червоному списку, тому що оцей період, він був період перехідний, і буде фінансуватися тільки зелений список. Це тільки ті люди, які сьогодні підписали декларацію сімейним лікарем. А таких скільки в нас в області? Сьогодні показник підписання декларації в Україні. Ми сьогодні займаємо четверте рейтингове місце. Ми підписали майже 70% декларації. По Україні показник майже 57, якщо я не помиляюся. І в нас підписало більше як 600 тисяч населення. Тобто майже 660 тисяч населення підписало декларацію сьогодні сімейним лікарям. Є частина людей, які сьогодні десь на заробітках, є частина лікарей, частина людей, які сьогодні приділяються, є частина людей, які вважають, що вони не будуть підписувати декларацію. Тобто сьогодні наше завдання якраз от тих 20% чи 15% людей, які сьогодні не підписали, їх переконати про те, що необхідно підписати декларацію, тому що з 1 квітня не буде йти фінансування саме надання медичної допомоги через непідписання саме декларації. Тобто, давайте ще роз'яснимо більш зрозуміло людям. Вони звернуться до лікаря, але їм оплатити послугу доведеться самостійно, так? Ну, ні, дивіться, зараз, на даний час, оцей перехідний період, ми будемо надавати всім медичну допомогу. Це стосується саме невідкладної медичної допомоги. І, звичайно, сьогодні Конституція України зобов'язує надавати медичну допомогу, незалежно від того, чи підписав, чи не підписав пацієнт. Але я думаю, що в цей перехідний період ми будемо говорити пацієнту якраз саме те, що якщо він не підпише декларацію сімейним лікарем, хтось інший буде проплачувати за цю його медичну послугу. Тому ми не можемо зараз сказати про те, що ми не будемо обслуговувати населення, чи ми не будемо надавати допомогу саме тим людям, які не підписали декларацію. Але я думаю, що людина, яка не підписала декларацію, яка прийде саме на прийом до сімейного лікаря, вона, її сімейний лікар змусить пояснити, тому що, ви знаєте, я ж зараз за рахунок іншої людини, ви сьогодні отримуєте послуги і отримуєте там обстеження і так далі. Тобто нам треба буде переконувати, говорити, і я думаю, що таким чином ми зможемо, скажімо так, переконати людей, які не підписали на сьогоднішній декларації сімейним лікарями. Тобто тим людям, які будуть звертатися по допомогу не невідкладно, а для прикладу на обстеження? Я думаю, що у нас немає такої позиції, що ми радикально, значить, якщо не підписав, ми не будемо надавати. Кошторису немає. Ми переконуємо, ми говоримо сьогодні з сімейними лікарями про те, що всім потрібно буде надавати допомогу. Як я вже сказав, але інше питання, просто треба людині говорити про те, що не підписавши угоди,
просто держава не фінансує, не надає послуги саме якраз йому, можливість отримати ці послуги. Тому я не думаю, що тут якась є проблема. Пацієнт має право вибору, він може підписати декларацію сімейним лікарем. Далі, якщо лікар йому не підійшов, він може через буквально наступний день підписати з іншим, тоді ця декларація ліквідовується. Тобто зараз всі максимальні умови створені, чисто для пацієнта, він має право вибору. Про випадки, коли не підійшов, ми ще сьогодні поговоримо. Ще чому важливо підписати декларацію? Я знаю, що з 1 квітня доступні ліки також будуть працювати тільки через сімейних лікарів. Тобто людина, яка хоче отримати рецепт, так, їй потрібно мати декларацію сімейних лікарів. Ну, сьогодні ми вводимо нову систему, це електронний рецепт, і ми вже зараз в процесі якраз формування електронної картки пацієнта. Далі, для того, щоб отримати безкоштовно медикаменти по програмі «Доступні ліки», також має бути відповідно підписана декларація. Тобто сімейний лікар не може виписати, якщо раніше можна було виписати на бланку рецептурному, то сьогодні це буде електронний рецепт. І не зможе просто людина отримувати саме от по цій програмі медикаменти. А це дуже важлива програма, тому що вона сьогодні задіює. Ну, ми в попередньому році ми майже нею скористалися більше як мільйона населення саме Тернопільської області. Тому пацієнт буде переконаний, я думаю, що ми його переконаємо, тому що для того, щоб отримати безкоштовно медикаменти, йому необхідно підписати саме декларацію сімейним лікарем. Ну, ми ще маємо час, так? Тобто ще залишається до кінця місяця часу. Ми маємо час і до кінця року, тобто тут немає таких проблем. Але якщо ти хочеш отримувати медикаменти, якщо ти хочеш отримувати саме по доступних ліках, ти зобов'язаний, тому що інакшого механізму немає. Електронний рецепт, електронна картка, значить ти приходиш, говориш, значить код в аптеці, яким чином ти маєш отримувати ті медикаменти, і електронний рецепт. Це працює так весь світ, це не тільки просто ми почали так працювати. Це в Європі так працює система надання безкоштовних саме медикаментів. Стосовно доступних ліків, з квітня 2019 року урядова програма реімбурсації «Доступні ліки» переходить в адміністрування Національної служби здоров'я України. Так. У нас є стосовно цього відеоматеріал, я пропоную зараз його переглянути, тоді ми повернемося. Державне підприємство «Є-здоров'я» адмініструє центральний компонент «І-Хелс». Аптечні та медичні інформаційні системи обслуговують периферійний компонент eHealth. Пацієнт, який має або серцево-судинне захворювання, або астму, або діабет другого типу і звертається в рамках програми за ліками до лікаря первинної ланки, тобто сімейного лікаря, терапевта, педіатра, з яким він підписав декларацію і який йому, тобто пацієнту, виписує електронний рецепт. Далі пацієнт йде в аптечний заклад, де фармацевтичний працівник відпускає йому ліки безоплатно чи за співоплатою на вибір самого пацієнта. Нагадуємо, що в програмі «Доступні ліки» беруть участь лише ті заклади охорони здоров'я, як медустанови первинної ланки та лікарі ФОП, такі аптечні заклади, які уклали договір з НСЗУ. Отже, далі. На основі звітів аптека отримує кошти за договором від Національної служби здоров'я України, яка з квітня цього року буде адмініструвати урядову програму «Доступні ліки». Можете пояснити простими словами, що це означає, які це зміни? Значить, до 1 квітня у нас відшкодування за виписані рецепти чи за отримані медикаменти пацієнтами проводилося відшкодування органами місцевого самоврядування. Це відділи охорони здоров'я, це об'єднані територіальні громади, районні державні адміністрації. Сьогодні зовсім інша модель. А саме, аптечна мережа, аптека підписує договір з Національною службою здоров'я через відповідний там МІС і тоді отримує дозвіл на реалізацію тих медикаментів, ліцензію, і відповідно до цього наш сімейний лікар може виписувати медикаменти, і в незалежності від того, де він проживає, і система, значить, eHealth, вона показує, вона може показати в різних регіонах. Тобто сьогодні пацієнт, який виписав в Тернополі, саме отримав цей рецепт електронний, він може його медикаменти отримати, наприклад, в Києві там, чи в Житомирі. Тобто з 1 квітня ми переходимо зовсім на іншу модель фінансування. Тобто Національна служба здоров'я буде проводити відшкодування аптечній мережі за саме надання таких послуг.
Тобто людям, по ідеї, має бути зручніше, так? Тобто вони більш комфортно будуть себе відчувати. Так, ну до цього дня ми це проводили в ручному режимі. Тобто, відповідно, от на перше півріччя, не півріччя, на цей квартал нам було виділено більше як 6,5 мільйонів гривень. І бувала така ситуація, що в окремих районах десь їх не вистачало, тому що ну це ж не можна сказати так, що сьогодні, наприклад, 100 пацієнтів, які потребують. Сьогодні 100, завтра може бути їх 130. І ми в ручному режимі проводили перерозподіл цих коштів. Сьогодні дуже проста модель. Пацієнт отримав електронний рецепт, він може приїхати в Київ, він може приїхати в інші регіони і отримати ці медикаменти. І в електронній системі це буде вже відображено, що пацієнт по доступних ліках отримав саме такий препарат на цей місяць. Тому, де перше було десь. Ви працювали в розрізі окремих регіонів, районів чи об'єднаних територіальних громад, то сьогодні це екстериторіально. Тобто це значить, така є процедура, яка буде полегшувати сьогодні пацієнту, який приїхав з Києва, і він може прийти до сімейного лікаря, і він може отримати цей електронний рецепт і отримати, йому не треба виїхати на Київ до свого сімейного лікаря. Тобто це в такому режимі зараз працює. У нас є 250 аптек і... Я не буду говорити про те, що ми рухаємося зовсім до іншої моделі системи взагалі охорони здоров'я. Тому що сьогодні в світі ми знаємо, що ми бачимо, що взагалі немає черг до аптек. А саме багато напрямків, які сьогодні направлені на те, щоб максимально були доступні медичні препарати, обмежити ті чи інші препарати, які сьогодні в нас перенасичені на ринок, і відповідно надати можливість людям отримувати нормальні якісні медикаменти. Ще одна причина укладення декларації сімейними лікарями – це повне фінансування, так? Тобто людина зможе отримати певний пакет послуг, так, безкоштовно. Так. Нагадайте, входить туди, окрім аналізів, також і рентген, УЗД? Ні, значить, це загальний аналіз крові, біохімічний, загальний аналіз сечі, там деякі біохімічних обстежень. Крім цього, профілактичні напрямки, крім цього, обстеження і призначення лікування. З 1 липня в нас стартує урядова програма додаткових обстежень. Доступна діагностика. Так, доступна діагностика. І це також відповідні лабораторні обстеження, це різні біопсії, це різні хірургічні маніпуляції, це, як ви вже сказали, і рентгенобстеження, це і УЗД, і інші обстеження, які будуть також отримувати лікування закладів після підписання угоди з Національною службою здоров'я. Тобто сьогодні в нас приходить перетворення закладів комунальних в некомерційне прибуткове підприємство. Це одна умова підписання з Національною службою здоров'я угоди. Ми до 1 липня підписуємо угоду. Це лікування закладів вторинного рівня. І по направленню сімейного лікаря, якщо сімейний лікар буде вважати, що хворому потрібно провести додаткове обстеження, це УЗД, наприклад, діагностику, він направляє хворого на вторинний рівень, це районну лікарню чи поліклініку, і в кінці місяця Національна служба здоров'я буде відшкодовувати саме за надання таких послуг в районній лікарні. Але, знову ж таки, відшкодування не буде, якщо людина не уклала договір з сімейним лікарем, тобто так. Ці послуги для неї також це треба буде просто пацієнту, який прийшов, він змушений буде заплатити з власної кишені саме за таку послугу. А якщо пацієнт прийде і от в той конкретний день укладе декларацію сімейним лікарем, чи піде фінансування від того дня, чи ні? Тобто як відбувається так, в такому випадку? Думаю, що так. Переконаний. Стосовно закладів, Борщівський первинно-медико-санітарний заклад, чи встиг укласти договір з РСЗУ? Так, у нас були проблеми з центром первинної медико-санітарної допомоги районним, це Борщівський. І, на превеликий жаль, у них були проблеми, тому що є відповідні умови надання саме ліцензії, але на сьогоднішній день вони отримали ліцензію, і сьогодні приглядається можливість профінансувати тих 2 місяці, які не були фінансовані саме Національною службою здоров'я. Це, скажімо так, як виключення. От я не знаю, чи погодиться саме Національна служба здоров'я профінансувати, тому що я рахую, що для всіх один закон і є відповідні умови. І був відведений час навіть більше. Звичайно, що так. Вони мали майже, ми мали всім рік часу, і на протязі цього року фактично у нас є тільки 17 районних центрів первинної медико-санітарної допомоги, є центри в громадах, і всім вдалося це зробити. Так що тут вина безпосередньо керівників якраз цих закладів, які не встигли укласти ці угоди і отримати ліцензію. Також було дозволено, передбачає, укладення договорів з НСЗУ приватним лікарям, тобто ФОПам. Скільки в нас таких областей? На сьогоднішній день в нас
якщо не рахувати в громадах, у нас 7 ФОПів, які сьогодні вже успішно працюють і уклали договори. Це в Шумському районі, в Підволочиському районі, Тернопільський, Чортківський район. Тобто є люди, які сьогодні готові працювати як ФОПи і безпосередньо укладати договори з Національною службою здоров'я. Скажіть, чи є в нас населені пункти, де не вистачає сімейних лікарів, де набраний ця межа 1800 пацієнтів і потрібен ще сімейний лікар? Ну, в нас, наша область найкраще забезпечена сімейними лікарями. Якщо сьогодні ми проводимо розподіл студентів і управління охорони здоров'я, сьогодні наша політика направлена для того, щоб забезпечити сьогодні сімейними лікарями наші регіони. Найбільша проблема – це в таких віддалених районах, як Шумський, там Підаєцький, Монастирський. Але, ви знаєте, зараз з'явилася мотивація. Сьогодні є мотивація сімейного лікаря, тому що, підписавши 1800 декларацій, сьогодні сімейний лікар може отримати заробітну плату 20-25 тисяч гривень. Тому питання заробітків, коли і лікарі після закінчення їхали там після заробітки, сьогодні немає потреби. Тому що, підписавши сьогодні, переконавши пацієнтів, що вони хороші спеціалісти, вони можуть отримати достойну заробітну плату. І ми сьогодні, я бачу, що, я надіюся, десь в серпні місяці ми побачимо реальну картину людей, лікарів, які сьогодні виявили бажання працювати в сімейній медицині. І в нас, скажімо так, досить інтенсивно почали люди, лікарі, звертатися, якраз інтерні лікарі, щодо майбутнього себе бачить в сімейній медицині. Інша сторона питання – це можливість змінити сімейного лікаря. Ми вже сьогодні починали про це говорити. Розкажіть, як людина це може зробити? Адже люди переживають, уклали договір, не сподобався сімейний лікар. Уклавши договір, якщо сьогодні ви уклали договір, на слідуючий день ви можете просто укласти з іншим лікарем договір, і в електронній системі цей договір попередній, він анульовується. Тому тут взагалі немає питань, просто прийшов до сімейного лікаря, можливо, після спілкування і укладання договору вам він не сподобався, чи, можливо, він не дав таку допомогу, яку би ви хотіли. Ви можете на слідуючий день йти до слідуючого лікаря, переукласти угоду, і вже кошти йдуть відповідно цьому лікарю, з яким ви переуклали угоду. Тобто не важко це зробити. Ні, це елементарно. Ще один момент, який хочеться сьогодні обговорити, це питання амбулаторій, сільських амбулаторій, які зараз будуються в нашій області. В нас є також відео, інфографіка. Я пропоную зараз переглянути. Це, я так розумію, з Бариш, так? Так. У нас є фотографії ще і із іншого населеного пункту. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз будівництво? Ми бачимо тут стіни зведені і основу. Так. Значить, ну, як правило, вже майже, так скажу, з 19 амбулаторій. Ми тут бачимо майже готову амбулаторію. Так, ну, не наскільки там складне будівництво. Це відповідний фундамент, це одноповерхова будівля. От сьогодні, я думаю, що якщо, дасть Бог, все буде добре, ми, можливо, червень, липень, ми вже зможемо здавати саме амбулаторії. Ціна питання стоїть більше 5,5 мільйонів, 5-6 мільйонів, тобто залежить від того, чи амбулаторія житлом, чи без житла, і там, чи монопрактики, чи 4 лікарі. Тобто у нас сьогодні амбулаторія в Підгайцях, де є обслуговування 4 лікарів. І ми сьогодні будуємо 19 нових амбулаторій. Ми вже буквально сьогодні, я підписав договір з переможцем тендеру. Я думаю, що в понеділок чи вівторок ми вже зможемо отримати 29 нових автомобілів. Тобто ці автомобілі, я вважаю, що це дуже такі нормальні автомобілі сьогодні для роботи сімейного лікаря. І ви це будете бачити, я думаю, що вівторок ми зможемо їх передати вже сімейним лікарям. Як вони будуть розподілені? Бо у найбільших амбулаторіях наразі? Ні. Значить, є відповідні умови щодо розподілу. Тобто, це сьогодні завдання Міністерства охорони здоров'я, Міністерства регіонального розвитку. Це відповідно мають бути умови амбулаторії. Це і водопостачання, це і каналізація, це водовідведення, це умови, скажімо так, в самій амбулаторії, які мають відповідати всім там відповідно ДБНам.
От, і після цього ми зможемо закупити автомобіль саме для цієї амбулаторії. Сьогодні таких амбулаторій є 29. У нас ще 10 амбулаторій, які сьогодні також вже підготовлені саме до тих, по тих нормативних, тих нормативах, які сьогодні задекларовані на рівні Міністерства регіонального розвитку. І сьогодні ми зобов'язуємо районні адміністрації, об'єднані територіальні громади, щоб саме всі амбулаторії відповідали саме таким нормам, які сьогодні є, саме які по тих вимогах Міністерства охорони здоров'я і Мінрегіону. Тому ми поки що закупили 29 автомобілів, але наша ціль до кінця року закупити 134 автомобілі. Тому частину які автомобілі, закупили. До речі, закупили? Ну, ми сьогодні підписали, ми закупили Renault Duster. Це, ну, тобто так, як і в інших регіонах, також досвід, так, який так, ви закупляли? Так, ну, бачу, що в районах, ну, в залежності від того, які були там поставлені завдання. Ну, у нас є, відповідно, були вимоги Міністерства охорони здоров'я, і сума, за яку ми не могли перейти по закупівлях, і це якраз нам нормально підійшло, тобто по системі Прозоро вони виграли тендер, і я рахую, що це досить такий пристойний автомобіль для сімейного лікаря. Стосовно екстренки, наша область у П'ятірці областей, де реалізовується пілотний проект і відповідно більше коштів надано на реалізацію. 13 березня тернопільська делегація взяла участь в зустрічі щодо питань реалізації пілотного проекту розвитку системи екстреної медичної допомоги, яка відбулася в Києві. Чи можете ви розказати, що наразі проговорено, що заплановано на цей рік? Ну, напевно, що вперше наша область отримала такий серйозний грант. Це є більше як 80 мільйонів гривень. Є вимога обов'язкового співфінансування місцевої влади, тому сесія, яка була сесія обласної ради, прийняла рішення щодо виділення 26 мільйонів щодо співфінансування, тому сьогодні в нас 100 мільйонів гривень саме до реформи екстреної медичної допомоги. Що саме буде входити? Перше, це закупівлі 50 нових автомобілів. Далі. 10,5 мільйонів – це навчання, держава виділяє кошти на навчання фельдшерів, парамедиків. Крім цього, закупівлю відповідних манекенів, де буде проводитися навчання. І підвищення заробітної плати лікарів, парамедиків і водіїв. Тобто збільшення заробітної плати в 2-3 рази. Я думаю, що лікаря швидкої допомоги зарплата буде приблизно 20 тисяч гривень. Будемо спостерігати за розвитком. У нас ефірний час завершується. Є ще одне фінальне питання, коротке. І попрошу вас без прізвищ на нього відповісти. В зв'язку з виборами в нас є ймовірність, що буде зміна президента, буде інший, не діючий. Відповідно, медична реформа зараз десь на середині свого етапу розвитку. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо прийде інший президент, чи може втриматися медреформа, чи доведеться повертатися до старої системи, чи до якоїсь іншої реформи? 90% кандидатів президенти, вони взагалі не згадують реформу системи охорони здоров'я. Тобто, в нас є два варіанти. Або ми продовжуємо реформу, і так, як є, зараз просто не може бути, тому що ми бачимо, сьогодні є смертність перевищує народжуваність. Реформа за 25 років реально ніхто нічого не зробив щодо реформи саме системи охорони здоров'я. І, звичайно, при зміні президента ми будемо, я не знаю, якщо нас буде чекати, але сьогодні Уляна Супрун, успішно її команда, ми втілюємо ті реформи. І сьогодні перше відчули сімейна медицина, зараз має відчути вторинна ланка, третинний рівень, сьогодні у нас кардіоцентр, сьогодні достатньо фінансування, яке зараз йде на систему охорони здоров'я, на протязі 25 років реально ніхто не бачить таких коштів. Тому є в нас два варіанти. Або ми продовжуємо рухатися в тому європейському напрямку, або ми повертаємося назад в Радянський Союз. Що ж, я вам дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в студії. Нагадую глядачам, спілкувалися ми з Володимиром Богайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль. Бачення.